Ми не будемо розпорошувати сили на непотрібні. З такими людьми самими, як ми, з такими самими людьми, як і в формі, тому що це такі самі громадяни, як і ми. Тому що тільки таким шляхом ми переможемо. Саджали в крісло генерального прокурора. За один день вони зробили додатковий закон. Ми не будемо слухати про важкість проведення і складність проведення реформ. Бо це ганебна брехня.